Сьогодні готуємо швидкий Наполеон із готового листкового тіста. Крем ніжний, заварний. Торт виходить дуже смачний, з тим самим традиційним смаком Наполеона. Єдине, дайте торту добре просочитися. Починаємо з заварного крему. Нам знадобляться яйця, цукор, ванільний цукор, борошно, молоко та вершкове масло. Беру каструлю з товстим дном. Це важливо, щоб крем не пригорів. У каструлю додаю 2 яйця, цукор і ванільний цукор. Перемішую вінчиком до однорідності. Додаю борошно. Ще раз добре вимішую. Тепер тонкою цівкою поступово вливаю тепле молоко. І постійно помішую, щоб не було грудочок. Ставлю крем на невеликий вогонь і безперервно помішую вінчиком. Маса починає густіти. Тут головне не відволікатися, бо заварний крем цього не пробачає. Як тільки з'являються перші бульбочки і крем закипає, одразу знімаю з вогню. Додаю вершкове масло. Перемішую лопаткою до повного поєднання. Порада. Якщо потрібно швидко охолодити крем, перекладіть його на широку тарілку і час від часу перемішуйте. Так не утвориться плівка. Я ж накриваю крем плівкою в контакт і залишаю охолоджуватися. Переходимо до тіста. Воно вже розморозилося. Дістаю з упаковки. Перекладаю на деко з пергаментом. Я показую приготування Наполеону з упаковкою тіста вагою 450 грамів. Випікаю в заздалегідь розігрітій духовці. Орієнтуйтеся на інструкцію виробника. Зазвичай це 200-220 градусів. Печу 10-15 хвилин до гарного золотистого кольору. Висока температура потрібна, щоб волога швидко випарувалася і тісто красиво розшарувалося. Коржі добре піднялися, даю їм повністю охолонути. Розділяю на шари. І тут діє правило, чим більше шарів, тим смачніше Наполеон. Крихти та рум'яні частинки коржів залишаємо, вони ідеальні для посипки. Перемащую коржі заварним кремом. Зверху та по боках щедро обсипаю крихтами. Загортаю торт у плівку. Відправляю в холодильник мінімум на 8 годин, а краще на ніч. Це дуже важливий етап. Саме під час стабілізації торт стає м'яким, ніжним і легко нарізається. Наступного дня дістаємо торт. Подивимося, що в нас вийшло. Красивий, ароматний, апетитний Наполеон. Він добре тримає форму, легко нарізається. Має достатньо крему. М'який, вологий і справді дуже смачний. З упаковки листового тіста масою 450 грамів виходить приблизно 6 шматочків торта. Якщо плануєте пригощати велику компанію, беріть більшу упаковку тіста і пропорційно збільшуйте кількість крему. І ще одна порада. Не поспішайте різати торт одразу після перемазування, як цей торт на відео. Якщо коржі ще не встигли просочитися, вони залишаються пружними, а крем може витікати при нарізанні. Хоча, зізнаюсь, навіть так усе одно дуже смачно. Гарних вам свят, смачних десертів, добра та достатку. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, підтримайте його вподобайкою.